привіт! Я вам хочу показати нереально яскравий, ось такий класний комплектик для дівчинки від бренду George. Він аж піднімає настрій, маємо такий класний фактурний матеріал, подивіться ближче, дуже класно виглядає. І в складі у нас 100% бавовни, тому все максимально натуральне та м'яке на дотик. Маємо ось такі класні рюші спереду та зручний круглий виріз горловини, довгі рукавчики на ось такий манжетик в кінці і в кінці світшотика також. Зараз вам ще покажу ззаду. Ось так це виглядає. І всередині іде той самий, який на дотик матеріал з бавовни. Ось так. Штанці також дуже практичні. Маємо ось таку класну, цікаву гумочку. Вона дуже зручна, не буде перетискати ваші дівчинці. Ось такі маємо класні рюші, як імітації кишені, як іде. Ось так виглядають штанці. І вони зручного завуженого крою закінчуються ось такими класними відвабатиками. Дуже класний костюмчик, він піднімає настрій, у похмурий день просто ідеальна знахідка. Щоб вдало обрати розмір для вашої дівчинки, обов'язково заходьте на наш сайт ilovemami.com.ua. Там, до речі, ви одразу ж можете замовити комплектик онлайн, навіть не виходячи з дому. Тож вдалої вам покупки, друзі!